Щоб отримати якісний ігровий досвід, не обов'язково себе прив'язувати до одного місця великим ПК та залежати від наявності електроенергії, коли є бажання відпочити чи працювати. Вже давно цю роль виконують ноутбуки, та раніше ноутбуки могли обмежувати нас продуктивністю, порівнюючи з ПК через обмеження систем охолодження та енергоспоживанням комплектуючих. Але сучасні технології дозволяють надати досвід потужного ігрового ПК в ноутбуці вагою 2,2 кг та зовнішнім виглядом, який своєю стриманістю та аскетичністю більше нагадує бізнес-рішення, ніж потужний ігровий ноутбук. В цьому і криється секрет Dream Machines RJ4070. Ви можете взяти його з собою в рюкзаку, працювати в кав'ярні чи коворкінгу, а потім прийти додому, під'єднати до зарядного пристрою та поринути в світ геймплею. Тому сьогодні ми протестуємо новинку в ігрових задачах та й про всі інші нюанси також згадаємо. Погнали. Та варто нагадати вам, що в крутому телеграм-каналі Алло кожного дня об 11:00 публікують унікальний товар дня, який продається за найкращою ціною. В телеграм-каналі Алло ви знайдете новини про акції, знижки, а також цікаві новини із різноманітних куточків світу. Тому підписуйтесь за посиланням в описі, а ми переходимо до Dream Machines. Комплектація девайсу включає в себе сам ноутбук, блок живлення з максимальною вихідною потужністю 280 Вт. Також в комплекті ви знайдете болт, який необхідний для кріплення М2 накопичувача. Так, якщо ви побажаєте доповнити 1 ТБ накопичувача, вам доступно 2 слоти. До того ж, з заводу ви маєте 32 ГБ оперативки стандарту SODIMM DDR5. Та ви можете замінити елементи пам'яті і отримати максимум 64 ГБ оперативки в цьому ноутбуці. До того ж, ви можете замінити оперативку, додати SSD та замінити термопасту без втрати гарантії від виробника, що є дуже крутою перевагою ноутбуків Dream Machines. Та перейдемо до самого девайсу, що має корпус із якісного та приємного на дотик пластику і цілий набір роз'ємів. Зліва знаходиться два USB Type-A роз'єми та два 3,5 мм роз'єми для підключення мікрофону та навушників. Справа – USB Type-C з підтримкою передачі зображення по стандарту DisplayPort, microSD Card Reader та Ethernet Port. Ззаду ж знаходиться USB Type-C, HDMI з підтримкою HDCP, міні-DisplayPort та зарядний порт. Тобто ви отримаєте всі необхідні роз'єми та ще й можливість під'єднати сучасні монітори як звичайними портами, так і через USB Type-C. А відкривши ноутбук, на вас очікуватиме великих розмірів 16-дюймова WVI матриця, повнорозмірна клавіатура з RGB підсвіткою та великих розмірів тачпад. Клавіатура має приємний низький хід клавіш. За нею зручно друкувати текст, працювати і грати в ігри. А додаткові клавіші, що розташовані на F-кнопках, за натиском FN допоможуть швидко керувати деякими функціями. Наприклад, вимкнути тачпад, щоб не заважав під час гри, змінити яскравість екрану чи гучність девайсу. Керувати підсвіткою можна за допомогою FN та клавіш на NumPad. І тут ви можете викликати застосунок Control Center, де доступно детальне керування яскравістю, часом роботи та кольором підсвітки. Та Control Center – це унікальний застосунок, який дозволяє налаштувати безліч параметрів роботи ноутбуку. Режим заряджання батареї, налаштувати макроси на клавіатурі чи мишці та керувати продуктивністю ноутбуку. Буку чи системи охолодження, про що поговоримо трохи згодом. Бо варто приділити увагу саме екрану. Він має якісну матрицю з чудовою максимальною яскравістю та частотою оновлення 144 Гц. Навіть в яскравому приміщенні на екрані Dream Machines буде чудово видно необхідне зображення. А завдяки матовому покриттю бліки не такі помітні та не заважають при грі чи перегляді іншого різноманітного контенту. І саме для споживання контенту й було створено Dream Machines RJ4070. Він отримав потужне залізо. Процесор Intel Core i7-14700HX з 20 ядрами та 28 потоками і піковою частотою 5,5 ГГц. А щоб не обмежувати сучасний потужний процесор, було встановлено й відеокарту, що відповідає амбіціям CPU. NVIDIA RTX 4070 з 8 ГБ виділеної VRAM. І таке поєднання може задовільнити навіть досвідченого геймера. Тестували ми Dream Machines RJ4070 в 5 популярних іграх та давайте перейдемо до результатів. Cyberpunk 2077 начебто не найновіша гра, але з останнім оновленням довела, що досі є однією з найвимогливіших до заліза. На Dream Machines проект працював з середнім фреймрейтом 40 кадрів, на налаштуваннях Ray Tracing Ultra та з вимкненим DLSS Super Resolution. Гра дійсно вражає деталізацією та реалізмом завдяки потужному залізу. Гра Need for Speed Unbound – одна з останніх вимогливих гоночних ігор. Працює на ультраналаштуваннях із середнім
середнім фреймрейтом 60 кадрів, без ривків чи просідань FPS. Ноутбук чудово справляється з охолодженням комплектуючих та не допускає перегріву навіть при тривалих ігрових сесіях. І хочу трохи розібратись, яким чином вдалося Dream Machines охолоджувати таке потужне залізо. Система Dream Cooling Extreme має три вентилятори та теплові трубки, які охолоджують не тільки CPU та GPU, але й пам'ять, не допускаючи її перегріву. Так, Dream Cooling Extreme досить шумна на максимальних обертах, та вона вмикає свою пікову потужність лише в іграх та не буде заважати при роботі в офісних програмах та від батареї. Та повертаючись до ігрових тестів, на черзі Helldivers 2. Багатокористувацький проект, який дивує різноманіттям ефектів та безлічу бойових зіткнень. І він працює на ультраналаштуваннях з середнім фреймрейтом 80 кадрів. Кіберспортивні проекти працюють на Dream Machines також без нарікань. Dota 2 – максимально можливі налаштування, та середній фреймрейт склав навіть після кількох ігор 150 кадрів, без суттєвих падінь навіть в масивних бійках. Гра Counter-Strike 2 також працювала з максимально можливими налаштуваннями, та ноутбук зміг забезпечити середній фреймрейт 220 кадрів. Але це все ж, звісно, залежало від мапи. На деяких фреймрейт складав близько 300 кадрів, на деяких – близько 200, навіть в активних зіткненнях. Все це гарантує разом з Dream Machines RJ4070 в найближчі кілька років геймплей з найвищими налаштуваннями графіків, найсучасніші ігри та стабільно високий фреймрейт в кіберспортивних проєктах. Але ми зараз живемо в час, коли є відключення електроенергії. Якщо у вас класичний ПК, то потрібно ще й задуматись над зарядною станцією. Але якщо у вас ноутбук, ви гарантуєте собі ще годину геймплею на вбудованій батареї. І у випадку Dream Machines RJ4070 ви втратите 43% заряду за півгодини гри в Dota 2. Але падіння FPS буде до 50 при роботі від батареї. При перегляді відео на максимальній яскравості в режимі розваги розряд становитиме 40% за годину. Але ви можете увімкнути режим енергозбереження, в якому вимкнеться відеокарта, та ноутбук отримає додаткову автономність і за годину перегляду YouTube RJ4070 втратить 30%. Тому вибираючи ігровий ноутбук, ви можете бути впевненими, що ваша катка буде завершена разом з вами, та ви зможете з легкістю подивитись фільм чи завершити роботу без підключення до мережі. Але якщо ви граєте в онлайн-проєкти, стабільне інтернет-з'єднання не менш важливе за ігрову продуктивність, і тут у вас не виникне проблем. Крім можливості підключення ноутбуку дротовим способом до інтернету, він має сучасний модуль Wi-Fi 6E, завдяки якому я отримав низьку затримку при грі в CS 2 та Dota 2 і максимально можливу швидкість завантаження ігор зі Steam, що значно зменшило час очікування на нову, довгоочікувану гру. За звучання RJ4070 відповідають два динаміки, які розташовані знизу по двом бокам. Також в ноутбук монтовано мікрофон та мегапіксельну камеру для відеоконференцій. Dream Machines вдалося створити не просто ігровий ноутбук. Це повноцінний ПК, але в компактному корпусі, ще й збудованим безперебійником. Цей девайс оснащено чудовим Full HD екраном з частотою оновлення 144 Гц та потужним залізом, яке надасть стабільний геймплей на ультраналаштуваннях майже в будь-якій грі. Вибирайте свій Dream Machines на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!